Доброго дня, шановні учасники та учасниці вебінару. 16:00 і час розпочинати нашу зустріч. Мене звуть Назарій Боярський. Я є членом правління громадської організації «Вектор прав людини» і сьогодні маю за честь модерувати сьогоднішній вебінар під назвою «Запобігання проявам дискримінації у викладацькій роботі». Цей вебінар організовується громадською організацією «Вектор прав людини», проєктом «Суд людською мовою» за підтримки благодійного фонду «Гендер-Зет» та фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Ми дуже дякуємо усім вам, хто приєднався вчасно. І хотілося б з самого початку декілька слів сказати про те, яким чином організовується наш вебінар. Перше, це те, що хотів звернути вашу увагу, що деколи можуть бути в зв'язку із швидкістю інтернету невеликі технічні складнощі, і ми просимо вас спробувати їх спершу вирішити самостійно. Це перезавантажити з'єднання зі сторінкою, якщо ви з ноутбуку або якщо ви з стаціонарного комп'ютера, то вам достатньо натиснути клавішу F5. Якщо ж ви з мобільного телефону, а я бачу, що такі люди є, то, будь ласка, вам потрібно повністю перезавантажити сторінку. Ви також можете, якщо це не допоможе, спробувати змінити пристрій. Тобто, якщо ви з ноутбука, спробуйте приєднатися з мобільного телефону. Зазвичай з мобільного телефону швидкість з'єднання завжди швидше. Або ж змінити джерело інтернету з робочого на мобільний чи навпаки. Ми маємо з вами можливість спілкуватися за допомогою чатів. І дехто це вже активно робить, вітаючись у загальному чаті. Будь ласка, скеровуйте протягом вебінару туди свої міркування на тему вебінару, свої коментарі чи запитання до спікерки сьогоднішнього вебінару, чи до нас, як до команди організаторів. Ми будемо реагувати, відповідно, у приват, або ж на загал, якщо це має відповідь, цінність і значення для усіх. Є також і приватний чат, про який я вже згадав. Це ви можете праворуч, зазвичай у вас з будь-якого пристрою буде знаходитись. Можливість обрати моє ім'я як модератора чи нашої спікерки і написати її нам до привату, якщо ви не хочете, щоб усі бачили це запитання. Відразу скажу також, що ми ведемо запис сьогоднішнього вебінару, проте чат не записується до відео, тому це такий наш більш приватний простір. До речі, мені цікаво буде вам також сказати, що ви можете змінювати пропорції за потреби робочих полів, які ви бачите, тобто поля презентації, де зараз побажання до роботи написані, а поле спікера, де зараз ви бачите моє зображення, і відповідно поле чату, якщо вам так зручніше. Я бачу, що багато людей вже привіталися, і дуже цікаво дізнатися, хто ж сьогодні присутній у нас на нашому вебінарі, а для цього я підготував невеличке опитування для вас. Зараз ви побачите на своєму екрані питання, ким ви є, я запитую, і прошу знайти найбільш підходящу відповідь. Будь ласка, знаю, що багато викладачів та викладачок серед нас. Зверніть увагу, що є два варіанти відповіді. Перше, що ви загалом викладач чи викладачка, а друге, що ви викладаєте саме дисципліни правового циклу. Нам цікаво знати, чи є такі люди серед нас. Знаємо, що є, але цікаво знати і кількість. Отже, будь ласка, варіанти відповіді. Ви викладаєте дисципліни правового циклу, інші дисципліни. Знаю, що реєструвались аспіранти, аспірантки, студентство. Ну і також були заявки з представниць громадянського середовища, тобто громадських організацій, благодійних фондів, адвокатської спільноти. Будь ласка, голосуйте. А я також хотів би сказати, що це вже не перший вебінар на тематику запобігання та протидії дискримінації, який проводить наша організація з партнерами. І хотів дуже вам порадити один з них до перегляду, який називається «Дискримінація як соціальне явище, юридичне поняття». Надсилаю вам до чату посилання на його запис, де ми говорили загалом, що ж таке дискримінація, чому вона виникає у суспільстві, яким чином регулюється у українському законодавстві. Сьогодні ж ми будемо приділяти увагу про те, як це явище проявляється безпосередньо у викладацькій спільноті.
Отже, результати нашого голосування. 45% серед нас викладачі і викладачки, які викладають дисципліни правового циклу, майже 35% просто викладачі і викладачки, які викладають інші дисципліни, маємо 12% аспірантів-аспіранток, маємо 5% студентства і 3% трішки більше представляють інші сфери діяльності. Маю наразі можливість і приємність запросити до слова мою колежанку пані Валерію Рибак, яка є директоркою громадської організації «Вектор прав людини». Пані Валерія, ви вже з нами, радий бачити. Доброго дня усім, дякую, Назаре, за чудовий початок нашого вебінару. Вітаю усіх учасників і учасниць. Сьогодні дійсно очікується дуже цікавий вебінар. Знаю, що наша тренерка підготувала дуже цікаві для нас інформаційні повідомлення, теоретичну частину і багато практики. Тому теж з нетерпінням разом з вами очікуємо. Загалом наша організація займається захистом права на справедливий суд і розвитком освіти з прав людини, зокрема в вищих навчальних закладах. І ми цьому приділяємо багато уваги, тому що для нас важливо, щоб сучасна освіта була інтерактивною, цікавою, і все більше студентів ставали за допомогою якісної освіти, а потім професіоналами у справі, і вже було набагато простіше працювати в майбутньому. Тому будемо вас інформувати про наші цікаві заходи. Зокрема, трошки на початку вже анонсую матеріали, які в нас є про інтерактивну освіту. Також будемо надсилати посилання. Це все буде і у пост-листах, і під час сьогоднішнього заходу. Тому залишайтеся з нами, буде багато цікавого. Бажаю вам сьогодні натхнення і продуктивної роботи після цього вебінару. Пані Валерія показала збірник, який мені приємно відзначити, що сьогодні навіть присутні на вебінарі співавторки та співавтори цього збірника інтерактивних занять. Про нього, до речі, скажу дещо в самому завершенні додатково. А зараз вже бачу, що приєдналась більшість зареєстрованих людей, і хочеться, не зволікаючи, перейти власне до змістовної частини нашого вебінару і запросити спікерку пані Христину Кіт, яка з одного боку є практикуючою юристкою, адвокаткою, головою Асоціації жінок юристик України ЮРФЕМ. З іншого боку, вона має пряме відношення і до академічної спільноти, оскільки є і кандидаткою юридичних наук, і співавторкою навчальної програми для юридичних навчальних закладів «Гендерна рівність та права жінок». Тому я дуже радий, що ми можемо сьогодні не тільки з точки зору теорії, але й практики говорити на надзвичайно цікаву та важливу тему для освітян. І я запрошую пані Христину вас до слова, а також увімкнути свою презентацію. Вітаю, колеги, дякую за представлення. Я спробую зараз увімкнути свою презентацію. Так, все видно, якщо мене дуже добре чути. Я дуже рада бути сьогодні в такому чудовому товаристві, рада бачити серед колеги, які доєдналися до нашого вебінару, колеги і коліжанки, з якими ми разом і працювали, і були на різноманітних заходах, і проходили навчання. Тому вітаю всіх, з ким ми знайомі, і рада вашій участі сьогодні. Дякую, що доєдналися і знайшли час. Також вітаю тих, з ким ми не мали нагоди комунікувати і спілкуватися. І сподіваюся, що у нас така нагода з'явиться. Сьогодні почнемо, а далі продовжимо і подумаємо, як ми можемо разом співпрацювати. Я трішки, можливо, розкажу про себе, чому я, власне, цією тематикою займаюся і чому це є для мене важливо у сфері захисту прав жінок і питання, пов'язане з гендерною дискримінацією, дискримінацією загалом. Я вже працюю досить давно, починала з адвокатської практики, бо сфери моєї наукової діяльності абсолютно були інші. Я захищалася по адміністративному процесу і, в принципі, цікавилася питаннями більш судового процесу. І питання гендерної дискримінації, захисту
прав жінок були пов'язані з моєю громадською і адвокатською діяльністю, тому що я працювала з постраждалими від домашнього насильства, від гендерної дискримінації. І потім з часом, вже коли не мала можливості поєднувати адвокатську роботу і викладацьку діяльність, зосередилася на роботі як адвокатка і як голова Асоціації жінок-юристів України ЮРФЕМ. Ми, власне, однією з частиною нашої діяльності – це є робота з викладацьким середовищем, студентами і студентками в напрямку впровадження гендерно-чутливих навчальних програм, впровадження гендерних політик у вищі навчальні заклади, тому що ми вважаємо, що такі програми, такі політики – це є стандартом, показником стандартів якості освіти, це перше. А друге, для нас важливо, щоб наші майбутні колеги, випускники і випускниці, в тому числі юридичних навчальних закладів, були гендерно чутливими і розуміли, що це таке справи, пов'язані з гендерною дискримінацією, тому що, на жаль, недостатньо у нас юридична спільнота обізнана цією категорією справ і не знає, як з цим працювати. Але сьогодні ми з вами будемо говорити, власне, про наше викладацьке середовище, освітнє середовище, про ті прояви дискримінації, які, можливо, ви спостерігали, бачили під час своєї діяльності, під час своєї роботи, і як ми можемо з цим працювати, як ми можемо працювати на попередження, як ми можемо працювати на ідентифікацію цих випадків, і як ми можемо працювати в подальшому на захист тих, хто в нашому середовищі зазнав цих випадків дискримінації. Я вам буду дуже вдячна за ваші коментарі, питання в чаті. Буду намагатися по ходу на них відповідати, якщо буду бачити, тому що швидко рухається стрілка чату. Якщо я не зможу відповісти зразу, то Назарій і колеги мені допомагають, і після завершення моєї презентації ми зможемо це обговорити і дискутувати. Отже, не будемо зволікати. Я вже сказала коротко, про що ми будемо сьогодні говорити. І, звичайно, як завжди, хто як не ви, знаєте, що будь-яке обговорення теми починається із поняття. Перед тим, як ми будемо говорити про поняття, я просто трішки звернула на це увагу, тому що знаю, що був окремий вебінар по поняттю дискримінації. Я хочу сказати про те, що ми говоримо про освітнє середовище і викладацьку діяльність, у нас є відносини між різними суб'єктами у цьому нашому середовищі. Так? Це є відносини, які є між студентами і студентками, викладачами, викладачками, між керівництвом і викладачами і студентами. Тобто це є відносини різного характеру між різними особами різного, можна сказати, рівня повноважень, управлінські функції, хтось має виключно викладацькі функції. І сьогодні ми будемо більше зосереджувати нашу увагу на відносини, які існують між викладачами і студентами. Про керівництво і викладачів будемо говорити менше, хоча частково теж я зверну на це увагу. Отже, що таке дискримінація? Ви, мабуть, знаєте, у нас закон про засади запобігання протидії дискримінації вже діє досить давно, можна сказати, в Україні. Це з 2012 року був прийнятий цей закон, який надає визначення поняття дискримінації. Ви його зараз бачите на екрані, зможете детальніше ознайомитися. Хто цікавиться цією тематикою, побачить, що це визначення фактично дублює Європейську конвенцію, статтю 14, в якій передбачено визначення дискримінації, і відповідає міжнародним стандартам. Дискримінація – це завжди є обмеження наших прав, обмеження наших можливостей, яке відбувається за певними ознаками. Так? Дискримінувати людину можуть за різними ознаками. Частина ознак є описані в самому визначенні. Ви бачите, що я виділила їх жирним кольором. Раса, колір шкіри, там, переконання релігійні чи політичні, стать, вік, інвалідність, етнічне чи соціальне походження, громадянство, місце проживання, мова тощо і інші ознаки. Тобто цей перелік ознак не є вичерпним. І ми знаємо з практики, що вже є напрацьовані в тому числі практиці Європейського суду з прав людини інші ознаки, за якими ми можемо дискримінувати людей, в тому числі є навіть в нашому законодавстві прописані інші ознаки, за якими можна дискримінувати.
дискримінація. Наприклад, така ознака гендерна ідентичність. У нас єдиний нормативно-правовий акт, який згадує таку ознаку, це Кодекс законів про працю, стаття 2, яка говорить, що є заборонена дискримінація в сфері трудових відносин за ознакою гендерної ідентичності. Стан здоров'я. Особливо я тут хотіла звернути увагу на осіб з інвалідністю, навіть якщо ми говоримо про освітній процес. Таких випадків ми маємо достатньо. До речі, нещодавно навіть задумувалася за таку ситуацію. Наприклад, ми, як асоціація, там організовуємо літні школи для студенток-юристок. І я задумалася над тим, чи достатньо ті школи і заходи, які ми організовуємо, є мобільними і доступними для юристок, і для осіб з інвалідністю, тобто юристки, які мають певні ознаки інвалідності. І я зрозуміла, що насправді я навіть не знаю юристів і юристок, або студентів, юристів чи юристок, які навчаються в юридичних навчальних закладах, є особами з інвалідністю. І чи насправді в нас доступна програма, матеріали, викладання та й навіть саме приміщення, чи воно доступне для осіб з інвалідністю, для тих, хто би хотів навчати. Це є важливий момент. Також сексуальна орієнтація, ознака, яка є ознака, яка є надзвичайно важлива, на підставі якої теж відбувається дискримінація. І, зокрема, насправді мене найбільше турбує випадки дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації, які мають місце саме з боку студентів і студенток-юристів, в тому числі і викладачів, тобто викладацької спільноти і освітнього середовища юридичних навчальних закладів. Це я почала ще спостерігати, навчаючись на юридичному факультеті, зокрема, коли ми не один раз з колегами обговорювали марші рівності і право осіб з різною сексуальною орієнтацією, представників, представників ЛГБТ-спільноти, висловлювати свою позицію і брати участь і організовувати марші рівності. І для мене насправді було, не хочу сказати шоком, але для мене це трагічно і печально, коли наші колеги, які отримують диплом із спеціалізацією «Правознавство», дозволяють собі говорити те, що особи з іншою сексуальною орієнтацією, представники ЛГБТ-спільноти, не мають права брати участь в марші, висловлювати свої позиції, писати статті. І в мене стоїть тоді питання, як вони отримали диплом з спеціальності правознавства, тому що ми говоримо про права людини, і ми не можемо говорити про те, що хтось, хто має іншу сексуальну орієнтацію, ніж я, не має права брати участь в маршах, страйках, їх організовувати, висловлювати свої позиції. Тому мені здається, на це потрібно звертати увагу і говорити з колегами, нашими студентками і студентами з точки зору прав людини, насправді. Якщо можете, візьміть це до уваги, і в тому числі в ваших навчальних програмах, коли ми говоримо про права людини, ці ознаки є важливими, їх потрібно висвітлювати. Сімейний стан – це його ознака, за якою теж можлива дискримінація, і в практиці Європейського суду були такі випадки, коли, наприклад, особи, була справа Європейського суду прав людини, коли особа обмежувала в праві спадкування через те, що вона народилася сім'ї, де батько з матір'ю не були одружені, і відповідно вона не могла спадкувати. Не пригадую, в якій країні, але ця ознака теж є важливою. Членство організації, військове звання тощо. Тобто цей перелік є невичерпний. Ми маємо розуміти, що практику творять саме юристи і юристки, і цей перелік ознак може розширюватися. Які ж найпоширеніші ознаки, за якими можлива дискримінація саме в викладацькому середовищі, це і стать, жінки, чоловіки, гендерна ідентичність, сексуальна орієнтація, стан здоров'я, місце проживання, приналежність до національних меншин тощо. Тобто цей перелік ознак, який я склала з власного огляду, з власного спостереження, які я спостерігала, і також перелік ознак, який ми ідентифікували, коли проводили певні дослідження. Про дослідження я вам потім скажу. І ми більш детальніше про це поговоримо. Отже, у якій формі може відбуватися дискримінація осіб за такими ознаками? Так? Обмеження, в чому це може проявлятися? Так? Отже,
Ви знаєте, в законі про засади запобігання протидії дискримінації описані види дискримінації, які можливі. Я не буду на них детально зупинятися. Зупинюся єдиним на такому виді дискримінації, як утиск, так? Коли певну особу або групу осіб, поведінка яких для нас виявляється є неприйнятною, так? Ми цією поведінкою, якою ми не погоджуємося, ми починаємо принижувати людську гідність цієї особи за даними її ознаками. Можливо, це особа з іншої сексуальної орієнтації, можливо, це є особа з інвалідністю, можливо, також утиски за ознакою статі жінки чи чоловіки. І утиск проявляється в тому, що може створюватися і атмосфера небажана, наприклад, коли ми дізналися, що в нас в групі є гей або лесбійка, і викладач або викладачка, або інші студенти починають собі дозволювати висловлювати відповідні жарти або коментарі, не адресуючи безпосередньо до цієї особи, а просто обговорюючи питання ЛГБТ-спільноти, таким чином створюючи ворожу, неприємну атмосферу щодо тих представників та представник нашої групи, які належать до цієї спільноти. Це може розцінюватися в контексті закону як утиск, а що відповідно є і дискримінацією таких осіб. Ще одною формою, це не формою, ще одним проявом дискримінації, тому що сексуальне домагання – це не є формою, ще одним проявом дискримінації – це є сексуальне домагання, які визначення яких передбачено, поняття це передбачено в законі про забезпечення рівних прав, можливостей жінок і чоловіків. Сексуальне домагання, варто розуміти, що це дії сексуального характеру, які не пов'язані з проникненням тіла особи, тобто це є зовсім інше, ніж зґвалтування, чи примусовий статевий акт. Сексуальне домагання – це дії, які можуть виражатися у формі словесні, це можуть бути певні пропозиції непристойні, погрози, залякування, непристойні зауваження, це можуть бути доторки або поплескування до тіла особи. І такі прояви, чи словесні, чи фізичні, вони принижують особу. І, зокрема, наш закон говорить і кваліфікує такі дії, як сексуальне домагання, виключно в тих випадках, коли мають місце відносини підпорядкування. Наприклад, коли такі дії сексуального характеру неприйнятні відбуваються між студентами, наприклад, між студентами, це не підпадає під визначення переважно в нашому законі, ми з цим можемо погоджуватися, і я особисто теж з цим не погоджуюся, тому що вважаю, що це теж є сексуальне насильство, і це має бути відповідальність. Але закон у нас передбачає відповідальність, власне, коли, наприклад, мають місце сексуальні домагання з боку викладача до студентки або з боку викладачки до студента, коли є відносини підпорядкування і залежності. Так, коли особа не може висловити протест, коли вона перебуває в залежному стані, тому що тут йде питання оцінок, здачі іспитів і таке інше, і особа боїться і не може себе захистити через те, що вона перебуває в статусі підпорядкування. Сексизм – це ще один з проявів дискримінації. Сексизм, я думаю, що ви точно чули і знаєте, про що мова йде, так? Це можуть бути певні візуальні зображення, які часто ми можемо бачити в рекламі, коли зображаються жінки або чоловіки, голі, абсолютно не пов'язані з тим, що рекламують, там, чи рекламують інструменти, зображують голу жінку, що є об'єктивацією, є сексизм, є недопустимим. Так? Чи сексизм може проявлятися у словах? Відповідно, часто ми там чули з вами через засоби масової інформації, коли чуємо на коментарі наших публічних осіб, депутатів, зокрема, так, ну, колишніх президентів чи колишніх голів Верховної Ради, так, з приводу того, де є чиє місце, чи місце жінці в політиці, чи на кухні, і хто і коли має брати борщ, ці всі висловлювання, вони є сексистськими, недопустимими і такими, що порушують законодавство і права людини. І ще одним проявом дискримінації
є булінг, цькування – це визначення, воно і подібне з утиском, якщо ми будемо дивитися на це, але ви знаєте, що в нас тепер є передбачена адміністративна відповідальність за булінг, визначення його міститься в кодексі про адміністративні правопорушення, і булінг, цькування, власне, стаття 173 зі значком 4, власне, стосується учасників освітнього процесу, так? І відповідно поширюється на тих, хто є учасниками освітнього процесу, до яких відноситься і учні, і вчителі, і студентство, і викладацтво, тобто це значно широка категорія людей, які підпадають під поняття учасників освітнього процесу. Більш детальніше про судову практику, і що у нас зараз, які у нас були справи про булінгу, поговоримо далі. Зараз я хотіла, перед тим, як ми з вами перейдемо до обговорення нашого дослідження і про те, які з оцих проявів дискримінації є в нашому викладацькому середовищі, в освітньому середовищі, і що з цим робити, і що говорять наші студенти і студентки. Ми теж маємо зараз дослідження, яке вам покажемо. Я би хотіла у вас запитати і провести невеличке опитування, щоб актуалізувати нашу роботу. Так, опитування зараз я знайду. Ага. І поставити вам запитання, яке звучить наступним чином, чи відомі вам випадки сексуальних домагань у вищих навчальних закладах. Так, я запущу його. Так. Є, будь ласка, відповідайте. Так, досить чудово. Так, голосування йде дуже активно. Цікаве питання, аналогічне питання ми поставили нашим студенткам та студентам. Зараз будемо мати можливість подивитися, чи ви чули про такі випадки і обговорити, яким чином нам ці випадки фіксувати і на них реагувати. А також будемо мати нагоду побачити, що говорять наші студентки та студенти. Поки ви голосуєте, я трішки скажу про наше дослідження. Ми в кінці минулого року запустили це дослідження, і відповідно воно було анонімним, через мережу Facebook його запускали серед студентства. І наша мета була ідентифікувати, побачити випадки дискримінації, сексуальних домагань у вищих навчальних закладах, для того, щоб в подальшому запропонувати алгоритм дій, яким чином можна працювати і діяти, і говорити з Міністерством освіти, а яким чином ж Міністерство освіти має на це реагувати. Що нас до цього спонукало? До нас спонукало до цього численні звернення студентів і студенток до нас. До нас телефонували і розповідали про випадки сексуальних домагань, просили пораду, як з цим, як на це реагувати, як з цим працювати. Отже, поки що у нас вже багато людей відповіли на наше запитання. Запитання звучало наступним чином. Чи відомі вам випадки сексуальних домагань у вищих навчальних закладах? 36,2% наших слухачів і слухачів відповіли так, що відомі. 48,2% відповіли, що невідомі їм таких випадків. І 15% зазначили, 15,2% зазначили, що важко відповісти на дане запитання. Отже, маємо фактично більшу третину наших слухачів і слухачок, які чули про випадки сексуальних домагань у вищих навчальних закладах. Це не означає, що це безпосередньо відбувалося у ваших навчальних закладах, але ви чули про такі випадки, які мали місце в Україні. Ми опитали, як я вже сказала, наших студентів. Тут ви можете, студентів і студенток, тут ви можете бачити статі наших респондентів. Переважно це відповідали жінки, студентки. Це були різні області, в основному це був Київ, Львів і Київська область. Хочу звернути увагу, що ми не вважаємо це дослідження репрезентативним, нам просто було цікаво подивитися тенденції, які мають місце, що говорить студенти. Тобто говорити, що це дослідження має певні якісь ознаки соціологічного і показує картину всій Україні, ні, але це дослідження говорить про тенденції, які мають місце в нашому освітньому середовищі. Щодо курсів, на яких навчалися наші респонденти, респондентки, це різні, починаючи від першого до четвертого, і магістратура, тобто це були різні категорії
по віку і по курсах, в яких вони проводять навчання. І також нас цікавило, чи на цих факультетах вчаться більше дівчат чи хлопців. Ми задали запитання, на вашому факультеті, де ви навчаєтеся, хто переважно вчиться, дівчата чи хлопці. Переважно 52% зазначили, що переважно дівчата. 40% сказали, що приблизно порівняно, ну, фактично воно так і є. У нас навіть в тому числі і, якщо ми візьмемо юридичні факультети, у нас в середньому завершують навчання в правничих школах. Питали в Міністерство освіти, робили запит, фактично 50-50, дівчата і хлопці, жінки і чоловіки, плюс-мінус там різниця невелика у відсотках. Чи чули ви зі сторони викладачів, адміністрації, колег некоректні чи сексистські вислови дії сексуального контексту? 43% зазначили, що чули і такі випадки. 40% зазначили, що ні, не чули. Іншим важко було сказати. І також інші колеги писали коментарі. В принципі, можемо говорити, що 40% чули, спостерігали, бачили сексизм, сексистські вислови чи дії певні з сексуальним контекстом у своєму навчальному закладі. Також ми задали запитання, чи відомо вам про факти сексуальних домагань. Як бачите, фактично відповіді ваші і відповіді наших студентів і студенток по військовому відношенню є майже рівними. 37% наших респондентів зазначили, що вони їм відомі факти сексуальних домагань у їхньому навчальному закладі саме, і відомі, проте вони не знають, фактично 50% не знають, куди звертатися. Це є погано, тому що коли люди спостерігають порушення прав інших, чи спостерігають порушення, чи зазнають самі порушення своїх прав і не знають, куди звернутися в таких випадках. Це стоїть питання до нас, як викладачів, викладачів, до нашого керівництва вищих навчальних закладів, про те, чому вони цього не знають і чому не доводиться до відома студентів, куди вони можуть звернутися. Я вам тут коротко навела те, що поставлені наші респонденти і респондентки, починаючи від, в чому проявлялися ці власні сексизм і сексуальні домагання, це і пропозиції сексу, це і жарти сексистські, це і повідомлення в соціальних мережах, на особисті чати повідомлення сексуального характеру, бізнес такі повідомлення. Так? Тобто це ситуації, які коментували наші респонденти і респонденти, які відзначали, які безпосередньо стосувалися їх і мали місце. Про ці випадки, я думаю, кожен з вас чули. Також чули ви про випадки сексуальних вимагань, які висвітлювалися в засобах масової інформації, які стосувалися навчальних закладів і на Рівному, і в Києві, і інших навчальних закладів. Тобто це те, з чим зіштовхуються наші студенти та студентки. І стоїть питання, що з цим робити, як на це реагувати. Я знаю, ви попередньо відповідали, що у нас фактично є 45% в нашій групі колег, які представляють правничі школи. І я би була дуже вдячна за ваші коментарі і ваші пропозиції, а що можна, як можна вирішити це питання, як можна реагувати на цю практику. Якщо у вас є ідеї, будь ласка, записуйте, ми їх озвучимо. А паралельно я скажу про те, чи є у нас судова практика по таких справах, зокрема сексуальних домаганнях, які мали місце у вищих навчальних закладах. Насправді, це судова практика, яку можна порахувати на пальцях однієї руки. Єдине позитивне рішення, яке я знайшла минулого року, я проводила цей моніторинг, я вам дала йому посилання, це от саме перше, яке стосувалося сексуальних домагань у вищому навчальному закладі, зокрема, ми стосувалися того, що викладача, який сексуально домагався до студенток, звільнили за вчинення морального поступку. Є така пункт в статті Кодексу законів про працю, статті 41, якщо я не помиляюся, за вчинення морального поступку, його були звільнили. Що цьому передувало? Цьому передувало звернення студенток до
завідувачів кафедр і в подальшому до керівництва факультету з приводу сексуальних домагань. Звернулася вперше, перший раз одна студентка, яка описала випадки сексуальних домагань, коли називала далі, вона викликала кабінет, планував їй піти на каву, доторкався до її тіла. Тобто були такі речі, вона написала заяву, і після її звернення до керівництва кафедри, завідувача кафедри, і в подальшому до керівництва факультету, коли вона звернулася, звернулися і інші студентки, які розповіли, що він аналогічна поведінка мала місце і відносно них з боку цього викладача. Після цього розглядалися ці звернення цих студентів, і його було звільнено. Він оскаржувався звільнення судді, і ви зможете подивитися оце рішення, коли вам надійшлють презентацію. І суд сказав, що підстав для визнання звільнення незаконним, скасування наказу про звільнення немає жодних, тому що є факти, є свідки, є зафіксовані випадки, є звернення студентів. І відповідно є всі підстави вважати, що мало місце вчинення аморального поступку, навіть незважаючи на те, що не було відкрито кримінальне провадження, не було жодної кримінальної справи, і що ці студентки не зверталися до поліції. Вони вирішили захистити своє право шляхом звернення до керівництва навчального закладу, там, де вони навчаються, відповідно, мають право на захист і на належні умови навчання, і коли є поведінка, неналежна з боку викладача дискримінаційна, яка порушує права, керівництво зобов'язане реагувати. І його позов не задовольнили, і відповідно сказали, що вищий навчальний заклад поступив правильно. Проте ми знаємо, знаємо інші випадки, коли викладачів, зокрема, не звільняли, ми знаємо цю ситуацію з Рівненським університетом, так, коли довший час не звільняли цього викладача, який сексуально домагався факультет чи університет, там, де вони вивчали хореографію, хореографії, і відповідно були журналістські розслідування з приводу цього, я думаю, ви це пам'ятаєте. І одна з викладачок, навіть яка вже не працювала в цьому університеті, написала заяву про вчинення сексуальних домагань відносно неї з боку цього ж самого викладача. І справа до сих пір перебуває в поліції, так і не передана до суду, через те, що немає інших заяв, немає інших повідомлень, немає свідків, відповідно, це очевидно, і більше ніхто це не заявив з приводу вчинення сексуальних домагань офіційної поліції. Тому викладача, звичайно, що звільнили, але звільнили не через вчинення морального поступку, а тим, що за власне бажання. Це зрозуміло чому. Тому, коли ми говоримо про справи, пов'язані з сексуальними домаганнями, тут ми в першу чергу маємо говорити про те, а як же працювати на попередження таких випадків, щоб вони не відбувалися в нашому навчальному закладі. А якщо вони вже відбулися, то яким чином керівництво має реагувати, тому що ми знаємо, що не всі студентські студенти підуть у поліцію про це заявляти. А навіть якщо підуть, то має бути позиція навчального закладу в будь-якому випадку. І тут не може бути жодного толерування, солідарності і таке інше. Щодо булінгу, решта справ, які я зазначила, вони стосувалися булінгу, зокрема у вищих навчальних закладах або серед студентів в гуртожитках. Ну, тобто серед студентів, які проживали в гуртожитку, відповідно вчиняли булінг відносно спілкування, відносно своїх колег, студентів молодших курсів. Є одне рішення серед цієї практики, ви потім собі детальніше почитаєте, яке стосується булінгу, спілкування з боку студента до викладачки. Так, мало місце, зокрема, це навіть не до щодо викладачки, ви знайдете, воно мало місце через Viber. В рішенні детально не описано, що це є, але я зрозуміла, що це описано, що це був певний психологічний тиск, психологічне насильство відносно викладачки, студента через Viber, коли він виписував її повідомлення, смс-ки і таке інше, і його притягнули до адміністративної відповідальності. Також є в статті 173.4 Кодексу України про адмінні правопорушення, яка передбачає відповідальність за булінг, передбачена відповідальність за неповідомлення керівником навчального закладу про випадки булінгу в його
навчальному закладі. Якщо, наприклад, керівник навчального закладу знав, що має місце цькування булінг між студентами і студентками, між викладачем і студентом чи навпаки, і не повідомив про це поліцію, звичайно, цього мають бути докази, теж керівника навчального закладу може притягнути до адміністративної відповідальності. Таких справ поки що не було, принаймні я не знайшла в єдиному навчальному реєстрі судових рішень по даній категорії справ не було. Але є справи, коли я вже сказала щодо гуртожитків, зокрема, є випадки жорстокого фізичного насильства, побиття палками, ременями студентів молодших курсів, вимагання коштів. Тобто це має місце, є в цих рішеннях, ви зможете це прочитати. Колега питається, чи є рішення суду за статтею 165 Кримінального кодексу. Саме із не обов'язково пов'язані саме із сексуальною орієнтацією. Отже, щодо статті 161 Кримінального кодексу, рішення, звичайно, що є в єдиному державному реєстрі судових рішень, проте зараз я точно вам розумію, як називається стаття. Порушення рівноправності громадян залежно від їх праці, національної належності, ставлення до релігії або інших ознак, які передбачені в цій статті, та в тому числі і за сексуальною орієнтацією, іншими ознаками, за гендерною ідентичністю. Ці справи є, але вони насправді це незначна практика, і навіть якщо вона в дуже рідких випадках вона доходить до суду. Розкажу, чому. Ну, по-перше, це пов'язано з стереотипами, попередженнями, які мають місце з боку працівників поліції. Це очевидно, і з цим потрібно працювати. І я вже знаю, що багато з ним вже проводили навчання, і тренінгів, і курсів з приводу досудового розслідування даних кримінальних справ. Але все ж таки практика є незначною. У мене була одна така справа в моїй практиці. Відповідно, що було тут важко доказати? Важко було доказати, що особу, відносно особи вчинили злочин, там її побили, нанесли їй тілесні ушкодження на тій підставі, що вона є іншою сексуальною орієнтацією та її гендерною ідентичністю. Тобто це було важко доказати і навіть тобто тут присутність свідків, сам факт наявності тілесних ушкоджень недостатньо, чи самоприниження недостатньо, самопорушення прав недостатньо, мають бути люди, які мають підтвердити, і інші докази, в сукупності яких суд може розглядати дану справу. Ось Назарій нам кинув чат щодо статистики по даній категорії справ, та, і правозна організація ЛГБТ «Наш світ» власне здійснює моніторинг по даній категорії справ, і ви зможете детальніше до цього почитати і більше дізнатися, чому все ж таки у нас є проблема з кваліфікацією. Ну, відповідно, є проблема в тому числі із розумінням нашого законодавства. Нещодавно було зареєстровано два законопроекти про внесення змін до Кримінального кодексу щодо власне вчинення злочинів за ознакою гендерної ідентичності, і відповідно вони так і не отримали підтримку з боку профільного комітету. Але над цим потрібно працювати, тому що такої ознаки в самій статті Кримінального кодексу 161 гендерна ідентичність немає, є написано інші ознаки, але тут вже потрібно адвокатам доказувати і правозахисникам доказувати, що саме злочин був вчинений на цій ознаці. Не будемо детальніше на цьому зупинятися. Давайте ми поговоримо з вами, що ми можемо з вами робити, щоб протидіяти дискримінації в освітньому середовищі. Тому що ми попередньо я згадувала про випадки сексизму, про які я бачила теж коментаря з наших колег, що списав інколи навіть викладачі і викладачки дозволяють сексистські висловлення щодо студенток і студентів. Відповідно, сексуальні домагання, дискримінація осіб, що ми можемо з цим робити, як ми можемо на це реагувати. Поки ви пишете, будь ласка, пишіть свої ідеї в чаті. Я попередньо ознайомилася, і варто буде на цьому трішки зупинитися, що перед тим, як реагувати на щось, нам потрібно вміти це бачити, так? Вміти ідентифікувати. От, вміти ідентифікувати випадок сексизму, вміти ідентифікувати випадок ситуацію, яка може мати місце сексуального домагання.
вміти ідентифікувати ситуацію упередженого ставлення. Я не буду детально тут зупинятися на практиці Європейського суду по ідентифікації, але в практиці Європейського суду з прав людини розроблені два тести на ідентифікацію дискримінації, які ми, як юристи і юристки, застосовуємо в своїй практиці. Так? Але якщо бути простіше виховатися, ви собі ці тести можете прочитати, в тому числі в нас на сайті є методичні рекомендації, як ідентифіковувати дискримінацію, зокрема гендерну, і це можна поширювати на ідентифікацію дискримінації з іншими ознаками. Але якщо буде коротко, то насправді давайте візьмемо ситуацію найпростіше, що може бути щодо ідентифікації дискримінації, наприклад, осіб з інвалідністю. Так? Візьмемо. У нас, наприклад, як на прикладі свого навчального закладу, юридичного факультету, у нас іспити здаються через тестову систему. Тобто ми приходимо, у нас є комп'ютери, є тести, де ми сідаємо за парту, вводимо свої паролі, маємо праці іспити. Це правило поширюється на всіх. Так? Відповідно, всім є однакові в цій ситуації. Але давайте подивимося, якщо ми візьмемо, наприклад, мене, і візьмемо дівчину, яка є на візку, так? Відповідно, норма є для всіх однакова. Норма є для всіх однакова. Але чи ми разом з нею перебуваємо в однаковій ситуації? Очевидно, що ні. Тому що я можу прийти в навчальний заклад, зайти на четвертий поверх, який там у нас є, без жодних проблем, зайти без жодних проблем в аудиторію, сісти за парту і користуватися тим комп'ютером, який є, для того, щоб здати тест. Тобто для мене це абсолютно є нормально. Для неї це є неможливо, тому що вона не може брати на четвертий поверх. У нас є ліфт, але виключно для службового там користування. Відповідно, їй можна дати карточки, але це вже для неї трудність. Питання в тому, чи вона, для того, щоб вона заїхала в цю аудиторію, їй потрібно відкривати двоє величезних дверей, тому що ті двері, де ми заходимо, вона не впомість. І друге питання, у нас парти, які просто всі з'єднані, такі суцільні стільці разом зі столами, і вона не може заїхати своїм візком до цього комп'ютера і здати цей тест. Тобто очевидно, що ми в ситуації перебуваємо у рівні, і вона опиняється в гіршому становищі порівняно зі мною. Оце у вас є дискримінація. Ситуація, коли маємо правило однакове для всіх, але якщо ми беремо порівнюємо, наприклад, мене і її, в однакових ситуаціях вона перебуває в гіршому становищі, ніж я. Так? Тому що вона не може скористатися цим правом. Це є очевидна дискримінація. Чи візьмемо, наприклад, дискримінацію, давайте візьмемо за ознакою статі. Часто ми маємо ситуацію, і, до речі, наведу вам приклад з практики, візьмемо дискримінацію викладацького середовища. Серед викладачів, коли у нас є викладач і викладачка, вони працюють на кафедрі, так? І є у нас міжнародна конференція. І відповідно викладачка хоче поїхати на цю міжнародну конференцію, тому що ця тема стосується її дослідження. І вона хоче собі оформити відрядження і поїхати на цю конференцію. Вона звертається до керівництва для того, щоб оформити собі відрядження. А їй кажуть, ми тобі не дамо відрядження офіційно, тобі не відправимо. Ми відправимо ось Івана Івановича, а не тебе. Тому що ти маєш дитину до 3 років. Іван Іванович теж має дитину 2 роки. Твої дитині там скоро буде 3, ще нема. Іван Іванович теж має дитину 2 роки. Але Іван Івановичу кодекс законів про працю не забороняє відправляти його відрядження, а тебе забороняє. Тому що в нас є кодекс законів про працю стаття, яка говорить про те, що жінки, які мають до 3 років, не можуть бути відправлені у відрядження, незважаючи на те, що вони не перебувають у декреті, що вони вже працюють, що ніколи не брали цієї відпустки. Так? А до чоловіків таких обмежень немає. Ви знаєте, безпосередньо прийму дискримінацію за ознакою статі. Коли є жінка і чоловік, вони перебувають в однаковій ситуації, кожен з них хоче їхати на цю конференцію у це відрядження. Так? Але одній заборонено, тому що вона жінка має дитину, а іншому, тому що він чоловік має дитину, закон це не забороняє. Так? Тобто це пряма дискримінація, яка передбачена в нашому законодавстві.
Щодо дискримінації. У нас є дискримінація, коли є очевидна, пряма. Комусь заборонено, комусь дозволено. Так? А є ще ситуація непрямої дискримінації, як має місце з особою з інвалідністю. Коли є ситуація, коли ніби всі, для всіх є однакове правило. Так? Ніхто нікому нічого не забороняє, не дозволяє, немає ніяких винятків з правил. Але це правило не може бути застосоване однаково для всіх. Бо хтось внаслідок його застосування опиняється в гіршому становищі. І відносно цієї людини мають бути застосовані, мають бути в житті навчальним закладом такі заходи, щоб ця людина не опинялася в цьому гіршому становищі, щоб вона могла на рівні скористатися правом, зокрема, в тому числі здати цей іспит чи пройти навчання. Тому питання ідентифікації дискримінації. І як ми можемо це побачити, є дуже важливими, тому що поки ми цього не побачили, ми не зможемо на це відреагувати. Поки бачу, що немає ідеї щодо того, як ми можемо працювати і протидіяти дискримінації в освітньому середовищі, тому назву декілька своїх ідей, своїх прикладів, як я бачу вирішення цієї ситуації. Ви можете прокоментувати або написати свою думку про те, яким іншим чином ще можна на це реагувати. Ну, по-перше, ви знаєте, що у вищих навчальних закладах у нас вже є практика, коли приймаєте положення про протидію дискримінації та сексуальному насильству. Такі положення приймалися, я вам тут зробила, зараз покажу. Такі положення приймалися Кременецькою академією, так? Вони вводилися рішенням вченої ради Києво-Могилянської академії. Таке положення приймалося ще одним Херсонським державним аграрним університетом. Відповідно, можливо, у ваших навчальних закладах є такі спеціалізовані положення про протидію дискримінації та сексуальному насильству. Попередньо колись ми з колегами говорили, що у вищих навчальних закладах є певні політики, правила, які застосовуються, чи етичні правила, які впроваджуються в навчальному закладі, чи в статутах може бути там щось прописано. Але я, наприклад, прихильниця того, що мають бути окремі положення про протидію дискримінації та сексуальному насильству, тому що те, що прописано в статутах, правилах етичної поведінки, інших політиках, це є між іншим. Тобто у нас є загальні правила, а між іншим ми маємо не допустити дискримінацію в навчальних закладах. Цього є недостатньо, тому що положення про протидію дискримінації та сексуальному насильству повинні містити чіткий алгоритм дії на протидію випадкам дискримінації і те, відповідно, як ми реагуємо, коли це вже відбулося. Наприклад, в тих положеннях, якщо ви ознайомитеся, яких я назвала, там є окремо прописано про створення комісії про розгляд звернень, в тому числі і за участю студентства, про розгляд звернень щодо дискримінації і сексуального насильства. Відповідно, ця комісія складається з числа представників представниць навчального закладу, можна представників представниць студентського самоврядування, це вже як вирішив навчальний заклад, відповідно їх включати в цю комісію. І відповідно передбачається, яким чином здійснюється цей розгляд, яка заява пишеться, хто кого повідомляє, там є різні процедури. Відповідно, ці положення вони доводяться до відома, і про них знає як студентство, так і викладацька спільнота знає про ці положення. І на моє глибоке переконання, що якщо я знаю, я прочитала це положення в своєму навчальному закладі, то я вже буду розуміти, яка поведінка є дозволена, яка є неприйнятна, яка є заборонена, що в моєму висловленні може вважати дискримінацією, а що є неприйнятним в моїх висловах чи в моїй поведінці, як я не можу поводитися. Тобто такі положення мають превентивну мету. Окрім того, дуже важливо і додатками до таких положень має бути планування щорічних заходів для освітнього середовища щодо недопущення дискримінації та насильства. Тобто це мають бути семінари, конференції, там, просвітницькі заходи, збори, я не знаю, будь-яка форма є прийнятна, коли ми говоримо про те, що таке дискримінація, чому вона є недопустима в нашому навчальному закладі, як на неї реагувати для того, щоб люди, з якими ми працюємо, і люди, з якими ми вчимося, розуміли це і розуміли, що наш навчальний заклад не толерує
такі випадки. Відповідно, якщо такі випадки будуть мати місце, то наш навчальний заклад готовий на такі випадки реагувати. Я знаю, наприклад, є практика, зокрема, це в деяких приватних, зокрема, приватних установах, приватних компаній, приватних роботодавців і міжнародних організацій. Є практика, коли ті, хто приходять на роботу, обов'язково повинні пройти навчання, дистанційне навчання про те, що таке дискримінація, що таке сексуальні домагання, що таке сексизм, і за яке за це передбачена відповідальність, і які це має наслідки, які це має вплив, зокрема, на роботу в колективі, на навчання навчального закладі, і чому це є недопустимо. Зараз, до речі, у нас є ситуація, коли ми всі привикли вже, на жаль, привикли, можливо, дістати зміни та вчитися онлайн. У нас є можливість запису дистанційних курсів, у нас є можливість робити онлайн семінари, які не потребують жодних витрат, великих фінансових і таке інше. Ми можемо записати в своєму навчальному закладі такий курс дистанційний і можемо його запропонувати для проходження нашим студентам, нашим викладачам, для того, щоб вони розуміли, що коли, наприклад, викладач говорить на парі, що ви, дівчата, прийшли сюди знаходити собі, ну, так як в нас було на юридичному факультеті, дівчата сюди прийшли собі знаходити майбутніх чоловіків, тому що це дуже престижно, а не вчитися, що це є сексизмом, що це є дискримінацією, це є недопустимо, і за це має бути особа притягнена до відповідальності. Тобто такі навчання є важливими і необхідними. І ще що важливо для запобігання проблем дискримінації в викладацькій роботі, воно все є взаємопов'язане. Якщо ми будемо гендерно чутливі, якщо ми будемо відчувати, де має місце дискримінація, якщо ми будемо вміти це бачити, то ми зможемо це і відображати в наших навчальних програмах. Тому що зараз ви знаєте, що гендерний аспект має бути врахований в навчальних програмах, які ми плануємо. І якщо ви працюєте з її студентством, то те, що ви їм викладаєте, має бути гендерно чутливим. І відповідно має бути гендерно чутливим, і гендерні аспекти можна побачити і викладати, і обговорювати в будь-якій темі, і будь-якій спеціалізації, яку ви викладаєте. Чи це земельне право, чи це трудове право, чи це кримінальне право, чи це конституційне право. Всюди у нас, чи це навіть в більшості філологічна соціологія, в більшості гуманітарних наук, у нас всюди має бути гендерний аспект, і він має бути висвітлений і має бути показаний навчальних програмах. Чи це має бути окремий навчальний програм, чи це має бути загальна навчальна програма. Такі мої думки і бачення, як би це мало бути, як можна з цим працювати і цьому запобігати в викладацькому середовищі і на це реагувати. Ось у нас колеги пишуть ситуацію, яка мала місце в Харківському університеті внутрішніх справ. Наприкінці минулого року було прийнято рішення, що визначає політику попередження і боротьби з переслідуванням сексуальними домаганнями, дискримінацією та зловживання владою в Харківському університеті внутрішніх справ. Чудовий позитивний приклад, який варто брати до уваги і його впроваджувати. Тут є ще такий момент важливий. Я знаю університети, які впроваджувалися, які прийняли ці політики попередження і боротьби з переслідуванням, сексуальними домаганнями і дискримінацією. І були випадки, коли розглядалися заяви на цих комісіях, і насправді це завершилося цькуванням тих студентів і студенток, які ці заяви подали і не отримали жодного, ці заяви не отримали за завершення жодного позитивного результату чи реакції. Тому тут потрібно бути обережними, і тут я ще раз наголошу на тому, що коли ми приймаємо такі політики, цього є недостатньо просто прийняти, потрібно працювати з тими людьми, які мають цю політику впроваджувати, і з тим з тим складом комісії, які мають ці заяви розглядати. І відповідно з викладацьким середовищем у тому числі, тому що є негативні приклади, коли студентські, які телефонували і говорили, що вони подавали такі заяву, і це не завершилося нічим, і жодної реакції, і вони не знають, як їм далі відповісти.
поліцію вони не хочуть звертатися, а на рівні університету це все затягується, або навпаки їх звинувачують в тому, що вони здійснюють наклепи на викладачів, а ситуацію як нічим не вирішують. Тому, будь ласка, і на мою думку, ви маєте можливості ці політики приймати, впроваджувати і працювати зі своїм виконавцем середовищем і студентським середовищем, тому що, ще раз повторюся, це свідчить про стандарт якості освіти і про те, ну, і про атмосферу, яка панує в вашому університеті. У мене все по моїй частині, і я би була дуже рада, що ми з вами обговорити питання, коментарі і ваші пропозиції. Знаю, що збиралися до того питання, якщо мені назад допоможе, я зможу їх зачитати і пригадати, я зможу на них відповісти, і ми зможемо більше подискутувати. Назар залюбки допоможе. Пані Христина, дякую вам за надзвичайно цікаву частину змістовну, і я нагадую учасникам та учасницям вебінару, що маєте можливість ставити запитання до чату. А ми поки що систематизуємо інформацію і дамо відповіді, можливо, на ті питання, які надходили дійсно раніше. І от перше питання, яке я хотів би задати, на рівні реакції питання, це воно сформовано таким чином. Чи повинен студент-студентка промовчати у відповідь на прояви дискримінації, чи обов'язково має висловити своє ставлення до цього? Якщо так, то в якій формі це буде зробити коректно, не перейшовши грані етики? Я би вас, можливо, попросив би відповісти взагалі, тобто, яка повинна бути реакція, чи повинна бути реакція, чи важливо реагувати на прояви дискримінації, і дійсно в навчальному середовищі, як би ви порадили свого багатого досвіду це зробити краще? На рівні університету почати, чи відразу до поліції? Будь-які міркування вітаю. Окей. Дивіться, я взагалі прихильниця того, що у нас, я прихильниця того, що нікого нічого не заставляти реагувати певним якимось чином. Тобто тут право вибору людини, як на мене. Тобто якщо відносно мене застосовували якісь принизливі висловлювання, сексизм, сексуальні домагання, то я маю право обирати, чи мені реагувати, чи не реагувати. Для того, щоб ці студенти і студентки мали можливість обрати це право, їм потрібно сказати, яким чином це можна зробити і як це можна зробити. Звичайно, що ніхто не хоче зразу звертатися в поліцію, скаржитися, мати справу з правоохоронними органами, керівництвом і таке інше, але є ситуації, коли по-іншому це неможливо вирішити, наприклад, коли мова йде про сексуальні домагання, то в цій ситуації це є злочин, це є порушення прав людини, і якщо студенти наважаться на це заяву поліції і захочуть, вони мають право на це зробити, якщо ні, то мають діяти інші механізми, як, наприклад, кейсу, який у нас був, коли студенти звертаються до керівництва, якому вони довіряють, і говорять, що мало це місце, керівництво розглядає цю заяву і відповідно реагує. Коли мова йде, наприклад, про сексизм, висловлювання, які є неприйнятними, ми можемо на це реагувати і відповідати. Ми собі теж задавали з колегами питання, яким чином це можна робити. І навіть запропонували нашим студенткам, ми розробили такі плакати про те, як вони можуть реагувати на сексизм, бо інколи, чесно слово, навіть я, коли чую в свою сторону певні якісь, наприклад, в мене була ситуація, коли мені колега-адвокат перед судовим засіданням казав: «Боже, Боже, Христина, мені вас так жаль, ви жінка, тут ходите по цих судах, така негативна енергетика, а ви ж потім йдете додому, і це все несете в свою сім'ю, бідна ви нещасна». І в цій ситуації мені, звичайно, з того смішно, і це ніяк не впливає на мене, тому що я досить в іншому статусі на даний час. Але я сама не знаю інколи, як на це відповісти. І ми запропонували колегам, нашим коліжанкам, наприклад, там, це з коментарів, які писали наші студентки, як вони викладачі звертаються, наприклад. Ви хоч цивільним правом займалися, це більш природне для жінки, ніж займатися кримінальним правом.
можна відповісти там, що було, що може бути природніше за улюблену справу, справу, якою хочеш займатися. Або там земельне, це теж ближче до природи, може мені не цивільним, а земельним зайнятися, бо це ближче до природи. Так? Ну і таких багато інших моментів, звичайно, всюди має бути межа, тому що коли відповідати приниженням на приниження, це, звичайно, нічого не змінює, але цю межу кожна має собі сама сформувати і виробити. Але і навіть нам, людям, які вже багато років працюють, є важко інколи на це реагувати. Але що можу точно сказати, про це варто говорити зі студентами і студентками. Тобто як реагувати, як можна відповісти. Навіть, до речі, є ситуація, з мене, наприклад, на стажується інтернка, яка вирішила писати свою дипломну роботу по домашньому мистецтву. І, відповідно, викладач сказав, що там, може ви обирати іншу тему, тому що я не розумію, ну, домашнє насильство, один одного побили, який це страшний злочин. Це сімейна справа, абсолютно приватна. Давайте займатися чимось іншим, ви що, будете знедолених захищати. Ну, тобто така риторика інколи, яка абсолютно сексистська, дискримінаційна, неправова, вона має місце, і студенти, і студентки не знають, як це реагувати. Немає рецепту універсального. Єдиний рецепт – про це потрібно комунікувати. От ми намагалися комунікувати через плакати, які ми роздавали з різних навчальних закладах, клеїли там на стінку, і студенти це читали і розуміли, що варто собі шукати свою фразу, яку я можу сказати, коли до мене таким чином говорять, як я можу реагувати. Можемо з вами підтримати цим напрацюванням, вони у нас є на сайті, а плакатів у нас є ще достатньо, так що кому потрібно, в кінці є там свої контакти, пишіть, ми можемо вам надіслати. Я сподіваюся, що я відповіла на запитання. Дякую, пані Христина, за відповідь. Відповіли на запитання. Дякую. Я знаю, що ви ще підготували відео для нас, і, можливо, от ви якраз зараз говорили про плакати, як реагувати. Можливо, ми подивимося відео, як реагувати, якщо ви не проти. А я тим часом підготую наступне запитання. Так, я відео можу сама показати, так? Так, я його зараз тоді вімкну. Я просто думаю, чи ваш план не зміню. Подивимося, як реагувати, як діяти, правильно від нас? Так, ми зайняли декілька, переклали коротенькі відео, яких ми поширювали, які ви теж можете, ну, для студентів використовувати. Я тоді запускаю його. Тільки я попрошу пані Христину, вимкніть презентацію, будь ласка, на хвилинку. Так, і дивимось тоді відео. Гей, Барб! Що сталося? День нагетсів, а ти така сумна. Мені чхати на дурні нагетси і їхні дурні соуси. Вони ж трьох смаків. Що сталося? День нагетсів, а ти така сумна. Просто містер Сквол залишив мене після уроків вже втретє за тиждень. І часом він надто близько підходить. Старий Сквол? І він же збочений. Стоп! Хочеш сказати, що містер Сквол? Тобто ти хвилюєшся, що він може вчиняти сексуальне насильство? Старо! Може поговоримо про соусі? Я знаю, про це говорити неприємно. Та це дуже важливо. Моя сестра соцпрацівник, і вона розказала, що таке домагання. Перш за все, це ситуація, коли хтось робить іншій людині щось сексуальне, не отримавши її згоди. Наприклад, коли хтось торкається статевих органів, грудей або сідниць, пхає щось у частини тіла іншої людини або показує їй будь-що сексуальне без її на те чіткої згоди. Чіткої згоди? Чітка згода – це однозначна добровільна згода на дії іншого щодо тебе, зокрема сексуальні. Мовчазне знизування плечима не рахується. І не можна давати згоду, якщо тобі погрожують, або ти не твереза. Згода на щось одне не означає, що ти згодна на все. І ти завжди можеш роздумати і відмовитись. Добре, але що мені робити з містером Сквалом? Якщо він вчиняє щодо тебе насильство, головне пам'ятай – це не твоя провина. Байдуже, з ким ти, у що вдягнена або що робиш. Не винувать себе. Крапка. І раптом тебе зґвалтували чи завдали болю? Іди до лікарні. Негайно. Розкажи, що трапилось, і тобі допоможуть запобігти хворобам чи вагітності і нададуть додаткову допомогу. Що найголовніше, поговори з тим, кому довіряєш. Як от з мамою або психологом. Віч-навіч, у повідомленні, по телефону або як зручніше.
Добре, що ти почала з нас. О, мені так страшно. І мені. Нормально ніяковіти чи лякатись, коли зізнаєшся, особливо знаючи кривдника. Та хоробро розповідати про домагання чи будь-яку іншу сексуальну поведінку, яка тобі дошкуляє. Ти захистиш себе і інших людей. Дякую, Саро. Я, мабуть, поговорю із психологом. Ми завжди з тобою, хай би там що. Ось, пригощайся соусами, але не сичуанським. Так, це відео ми знімали. Не знімали, а ми перекладали, це знімала американська компанія, колеги наші. Ми перекладали для того, щоб показати студентам, як можна діяти в такій ситуації, що важливо не мовчати і важливо говорити. І у нас є ще одне відео, яке стосується того, яким чином можна ідентифікувати сексуальне домагання. Ці відео є в нас на Ютубі і можемо ще подивитися одне, якщо нам час дозволяє. Це знову ти? Божечки, це вже втретє за сьогодні. Та мені однаково, чи це унікальна можливість придбати пилосос Смоктун 3000. Прошу, не діставай мене! Сексуальні домагання – це різновид психологічного тиску, спрямований на те, щоб завдати шкоди або залякати. До нього відносяться непристойні жарти, коментарі чи жести стосовно когось. Розповсюдження пліток сексуального змісту в особистих розмовах у письмовій формі чи в інтернеті. Написання непристойних текстів про людей на стінках туалетних кабінок чи в інших публічних місцях. Показ недоречних зображень чи відео сексуального змісту. Торкання, хапання чи щипання оточуючих умисно і відверто непристойним способом. Прохання надіслати фотографії оголеної особи, стягування одягу та нав'язування спілкування з сексуальним підтекстом. Якщо тебе домагаються, це не твоя провина. Сама ідея про те, що причиною домагань до людини є її або його слова, вчинки або зовнішній вигляд, зокрема одяг, є помилковою і неприйнятною. Для початку варто сказати людині, яка тебе домагається, щоб вона припинила це робити. Дай зрозуміти йому чи їй, що така поведінка тебе не влаштовує. Якщо це не зупинить домагання, не намагайся ігнорувати таку поведінку. Зазвичай просте ігнорування не може зарадити ситуації. Натомість розкажи про все дорослій людині, якій довіряєш. Чим скоріше ти поділися проблемою, тим швидше вона вирішиться. Варто записувати усі події, які сталися. Таким чином у тебе будуть докази на випадок, якщо твоя школа чи сім'я вирішить звернутися до правоохоронних органів. І пам'ятай, ніхто не має права сексуально домагатися чи знущатися з іншої людини, щоб там не було. Тож до зустрічі! І не забувай відвідувати мене на emace.org чи на моєму YouTube-каналі, де зібрано ще багато відео. Бувай! Каналі, де зібрано ще багато відео. Алло? Це знову ти? Божечки, це... Ага. Ви можете навіть ці відео брати, використовувати в своїй роботі. Також можете розміщати в себе на Facebook-сторінках чи свого навчального закладу ці відео. І таким чином вона має два ефекти. Один інформаційний, а другий про те, говорить про те, що ви не толеруєте в своєму навчальному закладі тільки речі. І закликаєте студентів і студентам не мовчати і говорити про це, в тому числі викладачів, викладачів. Тому що це стосується абсолютно всіх учасників процесу. Дякую за приклади і відповіді. До речі, наступні запитання будуть стосуватися саме викладачів і викладачів. В першу чергу, у нас є декілька запитань, які об'єднаю, тому що вони всі мають одну суть. Власне, нам люди запитують, а як все поводити, якщо от є саме у викладацькому середовищі прояви дискримінації, зневажливого ставлення по відношенню одного викладача чи викладачки до іншого чи іншої. Чи є тут якась різниця з вашого боку, чи з точки зору реакції чи проявів? Якщо брати юридичну сторону справи, то насправді тут різниці немає. В будь-якому випадку алгоритм дій однаковий. Єдине, що тут залежно, про які прояви дискримінації ми говоримо. Так? Ну, це надзвичайно широке коло. Якщо ми говоримо про булінг,
етикування. Ну, зрозуміло, це для нас є адміністративна відповідальність. Ми можемо стати заяву в поліцію і особу притягнути до відповідальності. Якщо ми говоримо про сексуальні домагання, то у нас зараз з'явилася нова стаття. Ми, звичайно, не впадаємо під вид, якщо йде мова про людей, які не перебувають відносно підпорядкування, то, на жаль, ми не можемо говорити про сексуальне домагання в розумінні закону про рівні права і можливості до чоловіків, бо воно стосується виключно відносно підпорядкування. Але ми можемо говорити про таке вчинення такого злочину, як сексуальне насильство. У нас передбачене є стаття кримінального кодексу і, відповідно, діяти в рамках кримінального кодексу. Є поняття, звичайно, що дисциплінарної відповідальності, етики, морального проступку, які теж регулюються і трудовим законодавством, і відповідними дисциплінарними. Якщо у вас є певні правила етики, які ви можете застосовувати, це можна вирішувати в рамках університету внутрішньо. Тобто тут вже залежно від ситуації, тому що, ну, насправді в таких випадках дуже складно, коли нас звертається викладачі чи викладачки, чи це просто працівники, які хочуть лишитися працювати в тому навчальному закладі, але хочуть вирішити свою проблему і не допустити порушення своїх прав, і щоб людина це зрозуміла, то тут завжди думаєш про цю межу і баланс, що краще зробити, ну, що для мене краще. Для мене краще звернутися, написати на нього заяву і його прийняти до відповідальності. Я можу це зробити, якщо я буду знати, що потім мене не будуть цікувати в університеті. Тут ж наша друга сторона медалі, це буде поняття толерування, солідарності між викладачами, викладачами, викладацькою спільнотою. На жаль, воно ще має місце, але, на щастя, є ті, хто готові говорити і не будуть мовчати. Тому тут можна вирішити шляхом звернення або шляхом, наприклад, запропонувати для кафедри семінар щодо недопущення дискримінації сексуальних домагань в освітньому середовищі, знаючи, що є люди, які собі дозволяють таку поведінку. І це вже може бути сигналом, і наслідком проведення такого семінару і обговорення може бути, що людина буде боятися далі таким чином себе поводити. Тобто тут варто шукати шляхи, але в будь-якому випадку не варто мовчати, а шукати способи далі. Дякую, пані Христина, за відповідь. До речі, ми надішлемо посилання на відеозапис сьогоднішнього вебінару, і ви також можете поширити його серед колег та колежанок, ні на що не натякаючи, а в таких інформаційних навчальних цілях, зокрема, в тому числі. Ну, або ж діючи вже як певну реакцію на якісь розмови, які ви, можливо, чули. Пані Христино, час завершується, тому я хотів би вам подякувати за ваш внесок в сьогоднішній вебінар. Було дуже цікаво. Якщо ви хочете якісь останні слова, можливо, на заключення, то саме час. Так, я хочу сказати останні слова. Я вже не буду показувати презентацію, ви її, мабуть, теж розійшлете цю презентацію. І там є в кінці мої контакти, де ви зможете телефонувати, писати, зв'язуватися. Також заходите на наш сайт Асоціації жінок юристів України UFM і знаходите весь матеріал, який там є, ну, який вам потрібний для вашої роботи. І, ну, меседж мій будете полягати в тому, що проявам дискримінації можна запобігти і можна не допустити в подальшому того, тільки якщо ми будемо діяти проактивно, якщо ми будемо реагувати. Тобто це основний меседж, тому що найгірше для мене випадки насильства, сексизму, сексуальних домагань, вони є важкі тим, що люди замовчують це, стараються не бачити і говорити, що це мене не стосується. Але насправді це стосується кожного і кожної з нас, тому що сьогодні це мало місце з нашими студентами і студентками, а завтра це буде мати місце з нашими дітьми, які тут туди ж вчитися. І для того, щоб це припинити, нам вже потрібно діяти і реагувати. Тому я вам дякую, що ви долучилися і є небайдужі. І є зараз маса способів інформації і літератури для того, щоб викорінити це явище з наших навчальних закладів і реагувати належним чином.
Дякую за запрошення. Дякую, пані Христино. Тоді прошу вас вимикатися. Було дуже цікаво і інформативно. Я для себе почув декілька важливих меседжів, зокрема і те, що нам потрібно створити таку атмосферу, де би просто прояви дискримінації були неможливі, і були надані цікаві приклади для цього. Це і розроблення політики, і обговорення, як така певна превенція. І з іншого боку, щоб це була не просто політика, а й мала чіткі інструменти та можливі практики, як її реалізовувати і реагувати на прояви дискримінації. Я хотів би на завершення надати декілька практичних також порад і інформації, яка стане вам у нагоді. Перше, ми з самого початку проводили опитування, хто з вас брав чи брала участь у вебінарі про дискримінацію, але громадська організація «Вектор прав людини» насправді має і низку інших цікавих відеозаписів вебінарів, які вже пройшли, які стануть у нагоді викладачам та викладачкам. Я зараз у чат надсилаю посилання на спеціальний список відтворення на нашому YouTube-каналі, де ви можете побачити, зокрема, відеозаписи про те, з порадами, як викладати дисципліни того чи іншого циклу, цивільно-правові, кримінально-правові, історичного циклу, тощо. Багато там про те, як використовувати судові трансляції технічними засобами судів під час викладання права для того, щоб зробити навчання більш практично орієнтованим, і користуючись нагодою насилаю посилання на це видання. Ну і зокрема знаю, що певні колеги та колежанки, співавторки і співавтори даного посібника присутні на вебінарі. Ви можете також написати, що це ви тут є, можливо, з вами сконтактують ваші колеги та колежанки. Будь ласка, ідентифікуйте себе. Ну і також хотів би сказати про те, що насправді це не останній вебінар на дану тематику. Ми запланували ще один дуже цікавий вебінар, який буде присвячений іншому аспекту. Сьогодні ми говорили про те, як реагувати на прояви дискримінації, але важливо також і запобігати їй, і створювати таке освітнє середовище, яке би презентувало різноманітні досвіди і культуру людей. І наступний вебінар, анонс на який ви скоро отримаєте, буде присвячений саме цій темі. Це як ми, як освітяни, викладачі, викладачки будь-яких дисциплін, насправді, а не лише правових, можемо стимулювати і заохочувати культурне різноманіття, толерантність, створюючи навчальні плани, створюючи зміст наших занять. Тому слідкуйте, будь ласка, за анонсами, обов'язково реєструючись на заходи, обирайте опцію, що ви погоджуєтесь отримувати інформаційні матеріали. В такому випадку ви обов'язково отримаєте ці матеріали, тому що якщо ви вибираєте інше, то відповідно відповідальність потрапити на цікаві заходи вже виключно на вас. Я також на саме завершення хотів би сказати вам про постформу до сьогоднішнього вебінару, надсилаю посилання вже на неї до чату. Заповнюючи цю постформу, вас просимо бути максимально відвертими і чесними. Ми намагаємось постійно зростати і самовдосконалюватись, тому ваші відгуки, ваші побажання, зауваження для нас дуже цінні. Ми їх уважно аналізуємо. Будь ласка, якщо по можливості, пишіть розгорнуті коментарі. І також в цій же формі є запитання щодо сертифікату. Якщо ви бажаєте отримати електронний сертифікат про участь у сьогоднішньому вебінарі, то ви маєте час на те, щоб заповнити цю форму, і в такому випадку ви його отримаєте як люди, які були з нами до самого кінця, отримали інформацію, і як нагадування, чи можливо, просто як нагадування, чи можливо, ви зможете використати його на своїх місцях праці, навчальних закладах, наприклад, для підтвердження, підвищення своєї
кваліфікації. Власне, наразі це вся інформація від мене змістовного організаційного характеру. Ви ще отримаєте більше у пост-листі. Я вам дякую за участь, дякую усім, хто був залучений до процесу організації, і пані Христині, і пані Валерії за сьогоднішній вебінар. Дякую нашим партнерам, за підтримки яких цей вебінар став можливий, а саме благодійному фонду GenderZ та фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». І дякую усім учасникам та учасницям, вам безпосередньо, за те, що були з нами цих півтори години. До нових зустрічей і гарного вам завершення сьогоднішнього дня. Залишаємось на зв'язку.